друзі! Гурт «The Jack» запрошує вас 16 лютого в «Докер G» на тематичний вечір, присвячений пам'яті Бона Скотта, колишнього вокаліста AC/DC. В цей вечір ми виконаємо хіти тих часів в акустичній формі, віддамо дань поваги харизматичному фронтмену та згадаємо його шалені витівки. Отож, гурт «The Jack» малим складом з акустичною програмою 16 лютого в «Докер G». Початок о 20:00.